У Ковалі стартував чемпіонат України з боксу серед жінок. На ринг комплексної дитячо-юнацької спортивної школи імені Євгена Кондратовича вийдуть 50 боксерок. Серед учасниць – як титуловані спортсменки, так і новачки рингу. За підсумками турніру буде сформовано склад національної збірної України для участі в чемпіонаті Європи, який восени відбудеться у Болгарії. За медалі чемпіонату України з боксу серед жінок позмагаються 50 спортсменок з 12 областей України та столиці країни міста Києва. Разом з Олександрою Федіс та Анною Журавською спортивну честь Волині на змаганнях захищатиме і одна з найбільш титулованих українських боксерок, чемпіонка Європи та призер світового форуму, учасниця недавніх Олімпійських ігор у Ріо, ковальчанка Тетяна Коп. Мені дуже приємно, що в рідному місті проводиться чемпіонат України. Хочу побажати спортсменам вдалого, удачного виступу, хай побідить найсильніший. Ну, я також буду тут участвувати, також, як то кажуть, буду найсильніша і виграємо. Сама Тетяна вийде на ковальський ринг зі стадії чвертьфіналу, тому сьогодні у неї є час для фотосесій та автографів. А от її колега по збірні і минулорічна чемпіонка України в категорії до 60 кілограмів харків'янка Юлія Циплакова свою першу перемогу на турнірі вже здобула в день відкриття змагань. Ну, треба чемпіонат продишатися, ну, понятно, привезти медальку і готуватися на чемпіонат Європи. Тобто задача поставлена – відпрацювати за Олімпіаду. Один з найбільш зацікавлених глядачів за подіями на рингу – головний тренер національної жіночої збірної України з боксу Сергій Гордієнко. За підсумками турніру буде сформовано склад національної збірної України для участі в чемпіонаті Європи, який восени відбудеться в Болгарії. Хотів би сказати слова вдячності Федерації боксу Волинської області, конкретно Рогатіну Віктору Вікторовичу, тренеру з Ковеля, які прийняли цей чемпіонат. От, організація дуже солідна, дуже все зручно. Готель рядишком із залом, зал чудовий дуже, от, відкриття яскраве, тому дуже дякую. Представницький турнір у Ковелі відбувається за підтримки Міністерства молоді та спорту України, Федерації боксу Волині, Ковельської міської ради та благодійного фонду «Патріоти Волині». Фінальні поєдинки на рингу комплексної дитячо-юнацької спортивної школи імені Євгена Кондратовича відбудуться в суботу, 17 вересня.